Вітаємо! Ви дивитеся неймовірну правду про зірок. Не гаємо часу, вмикаємо режим максимальної зацікавленості і насолоджуємося якісним контентом. Ми починаємо. Лейбл Папа Мюзик виграв суд, і тепер Велбой винен їм шалені гроші через те, що пішов від них. Чекай, так він же ж наче вже вернувся. Чи це неправда? Я насправді сам заплутався. Чуток навколо цього дуже багато, тому пропоную розставити крапки над «і» у нашому дайджесті. Так і зробимо. А ще подивимося, що сталося у світі шоу-бізнесу цього тижня. Повернення блудного сина. Саме так можна назвати воз'єднання Антона Вельбоя з лейблом Папа Мюзік. Після одностороннього розриву контракту артист звинуватив лейбл у співпраці з країною-агресоркою, а потім добив відвертими зізнаннями. Основною причиною стали наші токсичні, так би мовити, відносини в команді. Тому що люди, які заряджені тільки на гроші, щоб здобувати гроші, гроші, гроші. 13 чоловік в команді, ні з ким я не відчував себе, що ми команда. Компанія швидко закрила питання зради, виставивши пост про перевірку себе Службою безпеки України, де чорним по білому написано: підтверджені дані щодо діяльності Папа Мюзік на шкоду національній безпеці у департаменті відсутні. А далі висунули умови. Велбой має виплатити лейблу 300 тисяч доларів штрафу замість 5 мільйонів, вказаних у договорі. Або повертатись до, так би мовити, родини, що, власне, Велбой і зробив. А от у наступній історії хеппі-енду поки не намічається. Ведучий Андрій Джеджула та його вже екс-дружина модель Юлія Леус після розлучення досі не можуть поділити дитину. Точніше, скільки часу кожен із них може проводити з донькою. І по тим судам, суди не закінчуються, суди вже 2,5 роки. Він хоче нічого не робити, але бути батьком, щоб дитина з ним була тоді, коли він захоче. Проблема в тому, що жінка з донькою зараз знаходяться за кордоном. А щоб виконати ухвалене судом рішення, що Джеджула може бачити дитину з неділі по середу кожного тижня, треба повернутися до України. Яке шокуюче рішення від люблячого батька, який хоче бачити свою дитину. Що вас може шокувати, що ми отримали 50/50 всі свята? Весь час протягом тижня. Що вас здивувало у цьому? Юлія Леус із рішенням суду абсолютно не згодна, тож збирається подавати апеляційну скаргу. Джеджула, у свою чергу, готовий відповісти по кожному звинуваченню екс-коханої, яких не збиралося чималенько, тож історія ще далеко не завершена. А от хто не збавляє темпів в отриманні громадського хейту, так це Потап. Разом із Настею Каменських він спочатку перебував у Майамі. Причому пост зі штатів репер писав виключно англійською, за що теж отримав, як то кажуть, по шапці. Вже й розучився писати на українській мові, чи ніколи на ній не писав? Чому не дублюється текст українською? А днями, щоправда, вже рідною солов'їною написав: «Так, випадково сталося, що я лечу в Дубай». І тут вже не стримався зірковий колега Потапа Андрій Бідняков. Він спародіював фото, на якому Потап похизувався квитком у бізнес-клас. От тільки у версії Біднякова квиток до Миколаєва. Тим часом наш улюблений хлопчик із «Один вдома» Маколей Калкін, якому цього року виповнилося вже 43, отримав свою почесну зірку на Алеї Слави, а на іншій червоній доріжці своїм камінг-аутом і зізнанням «Так мені подобаються жінки» ошелешила всіх Білі Айліш. Хіба це не було очевидно? Я не розуміла, що люди не знають. Я давно це роблю і просто не говорила про це. А наостанок майстер-клас від зірки Голлівуду та непоганого кухаря Стенлі Тучі. У своєму кулінарному блозі він вчить готувати борщ. Рецепту його навчили українські жінки-біженки, які перебувають зараз у Молдові. Судячи з майстерності приготування, Стенлі засвоїв урок на відмінно.
Звертаюся до усіх моїх українських друзів, які навчили мене готувати. Дякую. Сподіваюсь, вам це теж сподобається. Як зірки виховують своїх дітей? Що їм дозволяють, а що забороняють, розбещують чи суворо контролюють? О, хто записав свою доньку у монахині, а хто з артистів був відлупцьований власними дітьми? Історії Кіри Найтлі, Еммі Робертс, Даніеля Салема, Тара Барової та інших відомих людей дивіться у сюжеті «Зіркове виховання». Відлупцював вас. За методами виховання, як, власне, і за самим дорослішанням доньок Колі, Полякової Аліси і старшої Маші, роками слідкувала вся країна. І суворою зіркову матусю назвати складно. Та все через те, що яблуко від яблуньки, як то кажуть. Мене мама відпускала везде. Років з 16 вже. Я теж відпускаю свою Машу. Це впевнена Оля і допомогло виховати у старшій вже 18-річній доньці одну з важливих рис – самостійність. Вона була завжди в собі. І вона і зараз така. Вона тільки от на сцені. Вона відкривається. Панк. Втім, ще два роки тому така вседозволеність, особливо у творчості юної доньки, поставила Полякову трохи в незручне становище. Я не знала, що в цих піснях будуть матюки. Я ніколи в житті до цього не чула жодної ноти. Коли я почала її знімати і почула це, я їй сказала, ти розумієш, що ти мене цим підставляєш. Вона каже, я до цього готова. Аж ніяк не очікувала почути нецензурні вислови від доньки в 3 роки зірка піратів Карибського моря, акторка Кіра Найтлі. Ми були на канікулах в Італії, і знаєте, італійські дороги дуже маленькі і тісні. За кермом був мій чоловік, а донька на задньому сидінні. І ми опиняємося в одному з тих сліпих поворотів. І раптом на зустріч вилітає ще одна машина, і він різко гальмує. І тиша. І тут цей тихенький голосок позаду. Тато, це той момент, коли ти скажеш... Тоді Кіра зрозуміла, виховання дітей напряму залежить від вихованості батьків. Але й на цьому акторка не зупинилася і прискіпливо передивилася казки, які дивиться і малеча Еді, і Делайна. І викреслила деякі зі списку переглядів. Попелюшка заборонена, тому що вона чекає, коли заможний хлопець врятує її. Не треба, рятуйте себе самі. Мені дуже подобається «Русалонька». Я маю на увазі, що там чудові пісні. Але не віддавайте свій голос заради чоловіка. Аго! Вдосконалюють виховання дітей з кожним наступним малюком вже багатодітне сімейство Анатолія Анатолійче. Наймолодшій дитині, дворічному Нілові, кажуть, пощастило найбільше. Йому вже можна все. Він нема в нього там таких заборон, як валіси. 12 років тому ми вчились один в одного, ми вчились бути батьками, тому в нас більш відхватувала Аліса. Я могла там щось там накричати, дьорнути за руку, чи що, але зараз я вже не можу собі це дозволити, тому що це дорослі люди, з якими потрібно розмовляти. Може бути покарання, це, наприклад, обмеження смартфону. Серйозна розмова. Якщо дисциплінарні моменти бере на себе батько, то за мамою залишається виховання дівчат вже як майбутніх жінок. І табу у цих питаннях, каже Юла, немає. Звісно, про ці речі говорю я. І в нас навіть є окрема ванна на 2-му поверсі. Це дівчача ванна. Тому в нас всі жіночі речі. Я їм все пояснюю. Вони мене не соромляться, вони мене питають. Але дуже глибоко у відносини між чоловіком і жінкою ми не заходили, тому що вони мене не питають. А ось батько 2 доньок і 2 синів Олег Скрипка дорослих тему виховання дітей навпаки уникає свідомо. Мовляв, підростуть, самі розберуться. От я себе не бачу, от як батько, там, син, я зараз тобі розкажу, як народжуються діти. По-моєму, це бред якийсь. Ця інформація розповсюджується на рівні фольклору. Потім, ти вже там досліджуєш там, це питання і вже
потім на власному досвіді ти знаєш, як воно там все відбувається. Аби тільки зарано не довелося той фольклор онукам викладати. Адже найстаршому Романові вже 18, а нареченими підростають і доньки. Я просто не замислювався над цим ніколи. Подумаємо, може якусь лекцію їм розкажемо там. Із протестом проходив дорослішання доньок Седі і Санні і американський актор Адам Сендлер. Із протестом проходив дорослішання доньок Седі і Санні і американський актор Адам Сендлер. Я їжджу з їхніми друзями і чую, як вони говорять про хлопців. Дивні почуття я відчував до тих самих хлопців. 5 років тому, коли вони згадували ім'я хлопця, я думав, я люблю цього малюка. Тепер я дуже нервую, у них маленькі вусики, і всі вони вже високі. Їхні тіла набувають сенсу, і я бачу, як вони дивляться в очі моїй дитині. Дуже дивно бачити, як твоя дитина дивиться в очі хлопчикові під час розмови. Я такий: «Воу, дивись татові в очі». А ось доньці Даніеля Салема поки всього 8. Втім, хлопці для неї вже і навіки вічні, зі слів зіркового татуся, під суворою забороною. Санта Луна свята, вона стане монахиню, і у неї ніколи не буде хлопчика. Ні, я не хочу про це думати зараз. Ні. Найголовніше моє завдання – просто бути другом, якому вона завжди може прийти і сказати: «Слухай, тато, я закохалася». І все, я покупаю білет і увожу її в другу сторону. На щастя, до підліткових питань ще далеко акторці Емі Робертс. Її синові всього 2, і йому можна все. Тут головне – самі вціліти. Від малечі не раз діставалося в обличчя і Світлані Тарабаровій. Діти співачки дуже активні, але й стримувати їх вона не прагне. У нас є маленька традиція: ранок обов'язково ми разом тусимо на ліжку. Їх багато, ніг рук багато, і мені в щелепу летить п'ятка Івана, а він вже дуже сильний хлопчик. І я ловлю зірочки і думаю: ну все, вибив щелепу. Я ледь себе стримала, щоб не крикнути на нього. Я йому сказала, що мені дуже боляче, але я хотіла прям закричати, але не закричала. І насправді, запевняє досвідчена мама Тарабарова, це діти виховують батьків, а не навпаки. Це діти навчили нас читати. Коли в нас щось не окей, і ми не знаємо, що робити з вихованням. От, наприклад, у нас у Івана була криза 3 роки, закінчилася, почала у Марії криза 3 років, 2, зараз у Івана криза 5 років. І якщо б не додатковий матеріал на інтернет-сайтах, у кожного психолога є блог безкоштовний, з яким ти можеш порадитися, почитати і зрозуміти, що ти не одна в цій проблемі. Тому мами, батьки, читаємо якомога більше. Я сподіваюся, в нас вийде виховати класних людей. Наша Мирослава Мандзюк брала інтерв'ю у акторів, співаків, військових, ведучих, а от у відомої людини цієї професії вперше. Заінтригував, Грішань. Ну кажи вже, глядачам же ж цікаво. Молоду, амбітну, талановиту українську художницю. Добре, я сама скажу. Давай. Зараз ви побачите інтерв'ю з неймовірною Сонією Морозюк. Вона відверто розповіла про свій нелегкий шлях до визнання. Та як, попри булімію, аб'юзивні стосунки та хейт, не здавалася, наразі впевнена рухається вперед і далі. Ух, давайте дивитися. І нагадую, що повну версію інтерв'ю шукайте на нашому YouTube-каналі СТБ. Підписуйтесь і ставте дзвіночок, щоб не пропустити. Сьогодні нас у гості запросила художниця сенсів. Мова йде про Соню Морозюк. У свої 25 років вона є наймедійнішою художницею України. Її картини продають за десятки тисяч доларів. Бренди стоять у черзі з пропозиціями про співпрацю. На багатоповерхівках столиці її мурали, а на вулицях Києва машини розписані нею. 4 роки тому її першу картину придбали за 30 доларів.
Днями на благодійному заході в Буковелі вона продала найдорожчу. За 10 хвилин я намалювала картину під час виступу Джері Хейл за 22 тисячі доларів. Я ні копійки собі не взяла з цих грошей. Всі гроші були спрямовані на допомогу. Третій штурмовій бригаді. Ти багато малюєш і віддаєш коштів на благодійність, так? Як так. Результат. Дуже. Скільки станом на сьогодні вже було віддано коштів і на допомогу ЗСУ і хворим Якщо дітям? Якщо взяти, там, типу, скільки я віддала там, картин, з яких зробили мерч, машини всі, ну я думаю, що це більше там, 15 мільйонів гривень. Який він шлях до успіху Соні Морозюк від початку і до сьогодні? Народилася Соня у Харкові у середньостатистичній сім'ї. Коли їй було 12, батьки розлучилися. Ти важко переживала це? Я була щаслива від того, що це сталося. Цей крок моїх батьків полегшив життя нам всім трьом. Ти з татом спілкувалася після розлучення часто? Так. Щочетверга я після школи зустрічалася з батьком. Ми ходили там, типу, або в театр, або вечерю дома готували. А забезпечувала тебе в основному мама, я так розумію. Чи тато також в цьому брав участь? Тато сплачував офіційні елементи, там, типу, це 400 гривень чи 500 на місяць. Він сказав, що я тобі не буду давати гроші ні на одяг, ні на гульки, ні на що. Хочеш це все, йди працюй. Через що я пішла працювати. За що зараз я дуже вдячна. Соня пішла по стопам батька і вступила до художньої академії. Втім, серйоз зайнятися професією заважали постійні насмішки. Знаєш, коли з кимось знайомишся, питають, а там, де ти навчався? Я кажу, в художньому училищі. І мені такі, це ти будеш типу маляром, штукатуром? Я кажу, ну так, звісно, що. Завжди були якісь голові стереотипи, що художники – це... Нікому не потрібно, що художники мало заробляють. Перед четвертим курсом академії Соня знайшла роботу куратора художньої галереї у столиці і перебралася сюди, бо Харків їй був не по амбіціях. Мама підтримала мене. І коли я тату сказала, він сказав, ну а кому ти там потрібна? Типу, я не дозволяю. Ну, я така, угу, ну і звісно, що переїхала. Життя у Києві влаштувало дівчині неабияку перевірку на міцність. У мене зарплата була, зараз тобі скажу, 15 тисяч гривень, з яких 10-500 коштувала оренда моєї квартири. От коли йдете по супермаркету і бачите, що продаються овочі та фрукти підгнивші зі знижкою там 70-80%, от я була тою людиною, хто це купувала і їла. Тому що в мене не було грошей, я там пішла ще на одну роботу. Ще. В один прекрасний момент я зрозуміла, що я хочу спробувати себе у малюванні, у творчості, і я звільнилася скрізь. Тоді малювання стало її віддушиною та не заробітком, бо її стиль довгий час не сприймали. Я взяла отак от під руку свої картини, приїхала на Поштову площу, так от йшла по вулиці і заходила до кожної кав'ярні, до кожного ресторану, казала, може ви візьмете мої картини, поставите під реалізацію. Мені відмовили всі. Що не так з моїми картинами, не розуміла дівчина. Відверта розмова з близькими наштовхнула її на зміни. І це переросло в авторський стиль. Мама, бабушка, дідушка, якісь мої друзі казали, ні, ну красиво, а що ми повинні були зрозуміти? Я думаю, як що? Дуже все очевидно. І я подумала про те, що ну, якщо ви так не розумієте, я ще вам напишу. Нещодавно здійснилася одна із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню. В центрі міста. З чим тебе вітаю. Дякую. Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося? 250 тисяч доларів. І навіть попри заслуги перед країною та власні досягнення, художниця постійно стикається із хейтом. Ти це взагалі близько сприймаєш до серця? Бо часто можна зустріти, що це розмазня, чому в нас продає, діти краще мої малюють і все таке. Я їм кажу, хочете, навчу продавати ваших дітей, ну, малюнки ваших дітей. Я там прокидаюсь о 4-й, о 5:30, о 5:00 ранку. Ну, друзі мої, прокидайтесь так само і робіть щось, і тоді у вас теж все буде. Ще одна тема, яка спричинила критику у бік художниці – це фото на тлі її картини з російськими надписами. Для скандальної блогерки Алхім
і яке принципово проти переходу на українську мову. Просто можна було мені чесно не викладати цю фотографію, я просто на емоціях виклала, тому що захотіла її привітати. Так сталося, я вибачаюсь, я нікого не хотіла образити. Я Аню знаю не як блогера, а як людину. Ніхто не знає, що вона робить для того, щоб перемога настала, скільки вона допомагає. А от які новини про художницю викликали у підписників радість, так це про заручини у жовтні у Венеції. Ми плануємо влітку весілля. Чому ти не хочеш розсекречувати, хто твій коханий? Тому що я занадто відверто і так демонструю своє життя. Мій наречений, він не перше обличчя там, нашої держави, типу ні. Просто мені класно, що це моє приватне життя. Зараз вона щаслива і цінує безпеку у стосунках. Адже з неї зворотній бік кохання. Дівчина відверто зізнається, що у 18 років стала жертвою домашнього насилля. Це було не тільки моральне, а й фізичне так, насилля. Так, мене побили. У мене був струс мозку. Це терпіти в жодному разі не можна. Про це потрібно розповідати своїм близьким людям і шукати в них підтримку, якщо у вас самих немає там моральної сили, стійкості, там піти з цих стосунків. Це дуже важко. Ще один факт свого життя, в який важко повірити, що ти свого часу скинула 30 кілограмів. Так. Найбільшу я вагу набрала і під час цих стосунків, тому що я заїдала проблеми. Але ти не пішла одразу до дієтолога? У мене і грошей не було на дієтолога. А на жаль, пішла шляхом булімії, так? Після кожного прийому їжі пхати собі пальці в рота і блювати. В якому ти зрозуміла, що ей, стоп, Соня, зупинись? Коли я почала блювати від води, тому що я блювалася через те, що я поправлюся. Коли я зрозуміла, що типу, я блюю типу, там, 7 разів на день, 8. Це дуже, історія стала страшна. Та найскладнішим періодом у житті Соня вважає не вище перелічене. А коли мені там дзвонив про минулої весни батько з Харкова і так сильно обстрілювали, що він зі мною прощався по телефону, а я була дуже далеко від нього, я плакала і з ним прощалась також, то я думаю, що це найважче. А якщо спочатку найщасливіший, він, напевно, зараз. Мені дуже подобається, коли ти смієшся. І коли ти заряджаєш позитивом і в розмові, і через свої картини, і через свої меседжі. Адже цього насправді так бракує. І мені здається, що за таких людей, як ти, потрібно отак от ловитися і заряджатися. Дякую тобі. Дякую. 6 грудня вся країна з вдячністю і вірою відзначала День Збройних Сил України. Любі наші захисники і захисниці, хочу, щоб ви знали, ми вдячні вам за все, не тільки 6 грудня. Ми дякуємо вам кожного дня. Ви – наші герої, наша надія на майбутнє, ви – наше все. Нема що додати. Словами неможливо описати, як ми пишаємося нашою армією. Ви просто неймовірні. Дякуємо вам. І сьогодні ми хочемо вам розказати про людину, яка стала прикладом мужності і незламності не тільки для України, а й для всього світу. Про генерала Валерія Федоровича Залужного. Ним захоплюються волонтери. З поміж усіх главкомів, які були, Валерій Федорович – це перша людина, яка повернулася обличчям до волонтерського руху в цілому. Військові. Валерій Федорович – це глиба. Це прям людина, біля якої ти знаходишся, і ти відчуваєш силу цієї людини. На ньому тримається дуже багато. Дуже багато. На його авторитеті, на його харизмі, на його розумі. Це Залужний, мотиві! І сам президент. Сам же генерал, здається, захоплюється кожним українцем. Дітки з Миколаєва, тримайтесь, сонечко. Ми вас любимо і захищаємо за наше майбутнє. Нині 50-річний головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний на обкладинках найавторитетніших світових глянців. В Україні на його честь називають вулиці, а західні медіа прозвали його «залізним генералом».
і першим отаманом України, віддаючи належне його військовій майстерності. СМ військовий став уособленням нового покоління українських офіцерів. Десь він, якщо становиться офіцером, якщо він справжній, він буде йти до кінця, навіть якщо там будуть давати тільки хліб і воду, він буде все одно служити. Для офіцера це справа честі. Для українців Залужний не лише визволитель території, а й завойовник українських сердець. Але хто головний в родині самого головнокомандувача? Який бік приховує під залізною бронею? І що стало ціною його надважливої посади? Ми, українці, дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Залужний сім'ї військовослужбовців, тож і сам з дитинства мріяв стати військовим. І хоча спочатку закінчив машинобудівний технікум, згодом таки пройшов усі щаблі військової служби від командира взводу до головнокомандувача. Відверто кажучи, я військова людина, справжня військова, я таким себе вважаю, я нічого. От нічого більше не люблю робити, окрім як служити. І, звісно, призначення мене на цю посаду – це є для мене велика честь. А отримав найвищу військову посаду Залужний влітку 21-го. Прямо під час святкування дня народження дружини. Каже, в одній руці келих пива, в іншій телефон, де на зв'язку сам президент Зеленський, а в голові буквально запаморочилось. Відверто кажучи, для мене був трошки невеличкий шок. От. Але я чудово розумів, що це справа мого життя. Що це те, чим я займаюся всю життя і хотів би займатися. Тому, звісно, я погодився на це. Ось тільки навряд чи це був найбажаніший подарунок для самої Олени, дружини Залужного. Подружжя разом понад 20 років. Олена – фінансист у банку і так само, як і Валерій Федорович, рідко публічно говорить про своє особисте життя. Так, власне, рідко і бачиться з коханим. А нова посада, а згодом і повномасштабне вторгнення, означали розлуку ще довшу. Родина мене від 14-го року майже не бачила. Якось я розповідав головнокомандувачу Збройних сил Америки, як влітку, у липні 2014 року поїхав. Повернувся за 3 місяці на 2 тижні і знову поїхав. Повернувся за 9 місяців. Вони мене не бачили. Втім, Залужний гордо заявляє, у їхній родині головнокомандувач – дружина. Адже родину, де військовослужбовець не лише чоловік, а вже й старша донька, а молодша майбутній медик, саме Олена всі ці роки мужньо і стійко тримає згуртованою і міцною. Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності і мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Усе, що в мене є, і все, чого я досяг – це ти. Втім, не боїться залізний генерал публічно зізнатися про те, що буває дуже сентиментальним, і показати свої слабкості і сльози з-під залізної броні. Мене можуть розчулити там діти. І дітські радості, і дітські сльози, да, можуть. Незважаючи на те, що в мене там діти вже виросли, але маю племінницю зовсім от маленького, я скажу, що я викрив там часу півдня для себе, півдня з нею провів, господи, вона півдня проплакала, прокричала зі мною, я з нею проплакав. Це, ну, чудово. Віршики пише хлопчина, йому 12 років, по-моєму. От, якщо їх ці вірші почитати, вони дуже ніжні. Але коли ти розумієш, що ця дитина в інвалідному візку, у неї працює лише один палець, і вона набирає ці вірші на комп'ютері, ну, це шок. Це людина, яка заслуховує на повагу, і от всі його вірші пронесли за тим, що він буде жити. Він буде творити, і не важно, що він в інвалідному візку. І саме ця співчутливість, простота та людяність робить головнокомандувача своїм, навіть із простими солдатами, більшість із яких Залужний знає на ім'я. Я маю зараз там, ну, стільки друзів, от справжніх, дійсно, друзів, от, і серед солдат, і серед молодших офіцерів. От, люди, які зі мною зараз навіть їздять в район проведення операції, вони дивуються, звідки ви всіх знаєте. Тому що от я з перших днів був там, я їх всіх знаю. Я там керував всіма секторами, там буде тільки міг, за саме головне здобуття.
Про своїх хлопців він піклується по-батьківськи. «Валерій, ану одівся бігом, получиш у мене». «Слухаюсь». До своїх воїнів Залужний неодноразово приходив на весілля, чим вражав усіх. Звісно, не залишає головнокомандувач своїх і в трагічні дні. Весь світ облетіли кадри, на яких генерал стоїть навколішках перед матір'ю та дівчиною загиблого героя України – Дмитра Коцюбайла з позивним «Да Вінчі». Наша військова сім'я «Да Вінчі» провіла зовсім молодого хлопця із щирими очима, які нічого не боять. Ніколи. Взагалі, дуже шкода, брата, так трапилось. Але ти маєш бути впевнений, що ми не допомогти. Залужний, як ніхто, знає ціну війні, якій він присвячує життя, і ціну незалежності, за яку країна бореться. Знає головнокомандувач ЗСУ, і що саме люди – його найбільша сила і цінність. І попри всі жахи, намагається не втратити власної людяності. І мріє Залужний кожного воїна привести до перемоги у вільну і незалежну Україну. А потім, каже, якось згодом, може здійснить і власну мрію. Десь у мене така була, трошки мрія колись, ну, закінчити свою мундіальність в якій-небудь школі, якимось там викладачом, таким тихеньким, спокійним. Мабуть, да. Мабуть, це. Да. Дякуємо, що дивилися неймовірну правду про зірок. Рівно за тиждень зустрінемося на цьому ж місці у той самий час. До зустрічі!